України не надаватиме жодних дотацій непідконтрольним територіям на Донбасі, доки бойовики їх не звільнять. Таке пообіцяв сьогодні прем'єр-міністр. Лише цього року, зауважив Яценюк, вони потребують понад 30 мільярдів бюджетних коштів. Не отримуватимуть поки що українські пенсії і соцвиплати, і люди, які проживають у захоплених містах та селах. Кабмін гроші нараховуватиме, запевнив прем'єр, але виплатить лише після повного звільнення Донбасу. Кабмін продовжить постачання газу та електрики на окуповані території за рахунок майбутніх субсидій, тож перебоїв не буде. До того моменту, доки території Донецької і Луганської областей будуть контролюватися всякими самозванцями, центральний бюджет не буде туди відправляти кошти. Уряд терористів фінансувати не буде, самозванців і проходимців. Ми будемо постачати туди газ і електроенергію. Там наші громадяни. І уряд не дасть цим людям замерзнути. З терористами розберемося окремо.